Жіночий розум запитався, що мали наші прабаби? В них навіть дощ не проливався із водосічної труби. І полукали в ополонці, а по литках морозний щем. А нас, підсмажених на сонці, обурює дешевий крем. Колись були всі люди дикі, хотіли крила, щоб як птах. А в нас трагедія велика. Нема вай-фая в літаках. Що-небудь їли, де прийдеться, і чоботи на всіх одні. Хоч шафа тріскає і рветься, нема у чому йти мені. І під копицями родили, і знов вертались до снопів. На простирадлах сніжно-білих ми зневажаємо лікарів. І як же нам у норму стати? Не нарікати без кінця. У Нікарагуа дівчата не мають скрабу для лиця. Та це причина для скандалу, о ні, відвертість у вірші. Нам того щастя мало й мало, а на перстку нашої душі. Тобі зі мною, певно, важко. І це одна з болючих тем. Бо ти приніс мені ромашки, а я хотіла хризантем. І зачекалась слова в точку, ну саме того. Що, шкода? І ти сидів собі в куточку і розчаровано ридав. Цей світ дозрів до інтернету, подивував уже не раз, та поспішає попереду людська природа, хтивість в нас. Невміння аналізувати і помічати взагалі усе, що небо хоче дати, невдячність зводить на нулі.